мати Юлія, донька Марія та двійко внуків. Хлопчик 9 років та 3-річна дівчинка з міста Бориспіль з березня проживають у селі Туриця Турі Реметівської громади. Цілу родину прихистили тутешні. За цей час жінки вже освоїлися, почали розуміти і закарпатський діалект. Красно, це виходить красиво. Так. А ще які закарпатські слова? Солодка. Так. Що це означає? Солодка – це гарна, така приємна. Ай, солодка, кажуть. Ай. А ви які? Ну, дім – це називають тут хижа. Хижа, так. Хижа, так. Спочатку не могла поняти, що це воно таке. Пані Юлія – підприємиця. У рідному місті випікала булочки, але наразі доглядає внуків, аби донька, професійна художниця за фахом, могла працювати і заробляти якусь копійку. У громаді почули за талант жінки, то й замовлення пішли від місцевих жителів. А ще й розмалювала у сільському садочку стіни у двох групах. Я працюю, пишу картини на замовлення, портрети, пейзажі, все, натюрморти. Працюю з дитинства. Працюю вже так взагалі художником з 10 років. З дітьми я дуже доглядаю, дивлюся, допомагаю. Жінки кажуть, дуже щасливі тут. Подружилися з місцевими, навіть похрестили меншеньку і знайшли для неї хрещених батьків. Люди дуже добрі. Нас прихистили. Ми навіть не думали, що нас тут так зустрінуть у Туриці. От, я кажу, як оце, ну не знаю, як община. Всі почали допомагати. Всі допомагали. У нас не було нічого, у нас не було ні речей з собою. Ми вдвоєм лише з двома дітками, з коляскою. Дві сумки. І дві сумки. Приїхали, не знаючи куди. Взагалі, ми перший раз тут. Приїхали від війни. Дуже небезпечний. І ми мусили тікати з першого дня разом з дітками. Соціалізувалися у громаді не тільки дорослі, а й малеча. Ходять з місцевими дітьми до садочка та школи. Троє маємо в молодшій групі діточок внутрішньопереміщених осіб і маємо четверо учнів у початкових класах. Харчування за жовтень вони вже не оплачували, ні в садочку, і також безкоштовне харчування надається учням початкових класах. Відділ освіти, молоді та спорту оплачує харчування. Переселенці в нас жили від березня місяця по червень місяць, тому що 1 червня вже відкривався дитячий садочок, і вони змушені були знайти собі житло. Це вони і зробили, вони собі познаходили житло, і садочок відкрився 1 червня. Загалом у Турі-Реметівській громаді наразі проживає понад 400 вимушених переселенців. Спочатку повномасштабного вторгнення людей розмістили у комунальних закладах. З березня місяця у наших комунальних закладах освіти громади проживало близько 200 переселенців, яких ми забезпечували харчуванням за рахунок наших поварів, які варили їм їсти, забезпечували їх теплом і всім необхідним. 25 серпня всі заклади освіти були звільнені від внутрішньопереміщених осіб. Одні виїхали, інші переселились у приватний сектор для проживання. Наразі в громаді проживає близько 430 переселенців. Вони проживають, мешкають у всіх населених пунктах нашої громади. Компактно вони проживають у комунальному закладі колишньої Турі-Бастрянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини і у колишній адмінбудівлі Турі-Пасіцької сільської ради. Все інше – це приватний сектор. До речі, хочу зазначити, багато із них дуже з нами гарно співпрацюють. Ми їх влаштовували на роботу, вони дуже активно нам допомагають, в тому числі і розвивати нашу громаду. Допомагають соціалізуватися переселенцям місцеві жителі, сприяє всіляко і сільська рада. Долучаються також благодійні та громадські організації, у тому числі і з-за кордону. Здебільшого це Угорщина та Словаччина. Зокрема, тісно співпрацюють з міжнародною організацією «Люди в біді».